питання одразу не вирішиться. Країна не стане іншою. Потрібно буде якимось чином впливати, створювати не тільки запит на якісну політику, а й пропонувати якісні рішення парламенту для його ухвалення. Отже, зараз реанімаційний пакет реформ – це близько 50 громадських організацій. З них беруть участь близько 300 вже експертів. Вони розділені на більш ніж 20 робочих груп, кожна з яких працює в своєму конкретному напрямку з питань конкретної реформи. За часи, вже за час нової більшості в парламенті, ці 6 місяців з хвостиком, було ухвалено близько 12 законопроєктів з реанімаційного пакету реформ. Це новий закон, зокрема, про державні закупівлі, це закон про вищу освіту, також це закон про суспільне мовлення, суттєві зміни до закону про доступ до публічної інформації, це законопроект 0947 був ухвалений, це першим був ухвалений з реанімаційного пакету. Також ряд законів для імплементації положень угоди про асоціацію з Євросоюзом. Сьогодні ми хочемо презентувати наш великий продукт, над яким ми працювали 6 місяців, це дорожня карта реформ для майбутнього парламенту. Тут міститься 16 покрокових планів впровадження реформ, які напрацювали наші робочі групи. І ми з цією дорожньою картою підходимо в офіс кожної з політичних партій на національному рівні. Ми пропонуємо партіям взяти зобов'язання ухвалювати ці реформи в новому парламенті.